21 мільйон гривень за доставку блакитного палива. Стільки винні Дніпропетровське газопідприємство, що забезпечують населення теплом у всій області. Через борги не можуть вчасно виконати роботи, аби підготуватися до осінньо-зимового періоду, кажуть газовики. Сьогодні це заважає нам виконувати більшість робіт з встановлення нового газового обладнання, проводити редизайн газогону та заміну ділянок газопроводів, які цього не потребують. Часті систематичні неплатежі з боку теплопостачальних компаній призводять також до проблем з виплатою заробітної плати. Газовики підкреслюють, початок опалювального сезону в окремих містах може бути під загрозою і навіть готові звертатися до суду. Наша компанія була вимушена звернутися до суду. Якщо заборгованість не буде погашена і ми матимемо негативну динаміку зростання заборгованості, це призведе до унеможливлювання відновлення газопостачання на дані підприємства. Та, звісно, призведе до зриву початку опалювального сезону. Дніпропетровськ газ є одним із найбільших газорозподільних підприємств України. Він доставляє газ до майже 600 тисяч побутових споживачів та понад 2 тисячам компаній.